Друзі, привіт! Пропонуємо сьогодні розглянути експедиційну серію термосів Trump і серію Soft Touch. Визначити, чим вони відрізняються, для кого яка підходить і які фішки у якого термоса є. Отже, розпочнемо з найвпізнаванішої моделі термосів Trump – це експедиційна серія. Основна фішка – довічна гарантія. Термос продається вже дуже довго, дуже надійний, перевірений, зарекомендував себе просто неймовірно. Що ми тут маємо? Маємо дві кружечки, які накручуються одна на одну. Більша 150 мл, менша 110 мл. Круто, не тарахкотять, забути другу десь. Ймовірність взагалі мінімальна. Маємо суцільний корок. Без кнопки, два канали для наливання. Найкраща конструкція в плані ефективності збереження тепла або холоду, рідини всередині та надійності експлуатації. Фарба. Експедиційна серія пофарбована молотковою фарбою. Чорний колір – блискуча фарба, глянцева, і матова версія для фіолетового, сірого і оливкового. Ох, одразу хочеться розвіяти міф один. Є помилкова думка поширена, що чорний термос тримає краще, ніж сірий, оливковий і тим паче, ніж фіолетовий. Друзі, але це не так. Вони всі мають однакову конструкцію, однакова колба, тому тримають однаково. Тепер серія Soft Touch. Цей термос має дві фішки. Основні. Перша фішка – це його кружка. Має великий об'єм – 300 мл більше та 150 мл менше. Кружки нероз'ємні, що комусь може здатися незручним. Корок. Так само суцільний, але має 4 канали для наливання. І друга фішка цього термосу – це його покриття. Тут прорезинена фарба, в руках м'яка, термос не скользить в руці, навіть якщо там ваші руки мокрі. І на морозі складається відчуття, ніби він не такий холодний, але це може бути дуже суб'єктивно. По своїм температурним характеристикам фактично не відрізняється від експедиційних термосів подібного об'єму. Ну, а тепер найцікавіше. Пропоную порівняти, як же ці термоси тримають температуру. Отже, зараз бачимо результати вимірювань через 6 годин. Через 24 години. А ми вам дякуємо за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей!